Are definitely important in this contextual situation in Ukraine. That's why CEPOL and Council of Europe are putting the best effort in order to provide the best support for the Ukrainian colleagues. Це був для нас дуже інтенсивний тиждень, наповнений різними темами з різних галузей знань. Це і анонімізація мережі, робота в анонімних мережах, пошук різної інформації, як і в соціальних мережах, так і інформації в темному інтернеті, так званої зламаних сайтів, інформація, яка приховується злочинцями. Я хотів би подякувати Раді Європи і СЕПОЛу за таку можливість отримати нові, може, в якійсь мірі нові для нас знання, які ми зможемо використовувати під час досудових розслідувань, особливо резонансних і важких кримінальних проваджень. Мені дуже приємно, що цей матеріал до нас доводили фахівці з практичних, своїх практичного досвіду, який вони здобули під час таких ж розслідувань у своїх країнах.